Він мужньо захищав нашу державу до останнього подиху. Він віддав своє життя, аби знищити ворога і не дати йому пройти далі. Сьогодні у Кременчуці віддали шану та попрощались із Євгеном Філатовим, старшим сержантом, який загинув під час військової агресії Російської Федерації проти України в результаті бойового зіткнення із супротивником. Прощаємося з нашим молодшим сержантом Філатовим Євгеном Михайловичем, який народився 10 травня 81 році, був призван 4 квітня 22 року по мобілізації Збройні сили України в зв'язку з агресивним нападом Російської Федерації і її військ. Він був справжнім патріотом своєї держави. Ризикуючи найголовнішим – своїм життям, він став на захист України. У Євгена залишились батьки, дружина та донька. Це була дуже добра, дуже хороша людина. У нього осталась жінка, донька. Ви бачите, тут багато людей, які з ним разом працювали. Приїхали навіть хлопці з його частини сюди. Всі зі скорботою проважають нашого Євгена. Знайомі, колеги, друзі та побратими згадують Євгена тільки гарними словами та щирими емоціями. Він був душею компанії. На нього завжди можна було розраховувати. Ми з ним місті працювали. В колективі пользувався уваженням. Я прийшов, він вже там працював. Можна було к нему обратитися за допомогою. Завжди підскаже, що, як. Ніколи не уклонявся, не відворачувався. Товариш був. Як чоловіка характеризувати його? Доброї душі, людина от, з великим серцем. В компанії дуже весела людина, от, стриманий. Вічна слава нашим доблесним героям, які віддають усе, які віддають своє життя заради нашого майбутнього, заради майбутнього незалежної України. Вічна пам'ять і шана. Анна Литвин, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.